Мені здається, що навіть у такий складний період в нашій країні мода заполонила увесь український шоу-бізнес. Так ось, модний бренд Lucky Look регулярно збирає улюблених клієнтів на цікавих заходах. А цього разу уже вдруге Lucky Look взяв участь у Ukrainian Fashion Week. У рамках модних показів був організований вечірній коктейль, на якому бренд представив нову колекцію сонцезахисних окулярів. Як це було? Подивимось! Головною особливістю цього модного сезону стало відродження минулих тенденцій у нових інтерпретаціях. У моді – ретро, класика і авангард. Завдяки такому широкому вибору трендів цієї весни є можливість приміряти різні образи з різними сонцезахисними окулярами. Ведучий вечора В'ячеслав Соломка зазначив, що сонцезахисні окуляри є невід'ємною частиною усіх світових фешн-подій. Відомі дизайнери, головні редактори глянцевих журналів і завсідники перших рядів на модних дефіле вважають цей аксесуар важливою частиною гардеробу. Засновниця Lucky Look Тетяна Туча підтвердила цей факт і провела експрес-майстер-клас з підбору моделей сонцезахисних окулярів нового сезону на прикладі колекції Lucky Look. Колекція представлена во всій своїй яркості. Яркості цвітов, яркості форм, яркості асортименту. От, у нас можна подобрати абсолютно для всіх сонцезахисних очки. Є такий міф, що багато клієнти наші приходят, говорят, мне ничего не идет. Таких клиентов 95%. Вот мы подбираем любому клиенту сонцезахисні очки. В этом наша фішка. Гості, серед яких були публічні персони, які є постійними клієнтами Lucky Look, із задоволенням підібрали модні моделі окулярів і поділилися з нами секретом, яку важливу роль вони відіграють у їхньому житті. Окуляри – це моє життя, як би там не складалося, але я їх ношу з 7 років. Відкриваю вам всі таємниці. Сьогодні я не уявляю свого життя без окулярів. Я їх колекціоную, вони є із діоптріями, і сонцезахисні, різні, адже дуже зручно, я можу сховатися, надіти капелюха, кепку, окуляри, і я – це вже я. Для мене все-таки, наверное, очки – це більше стиль в житті. Тобто від сонця я як-то не прячусь, хоча все-таки це теж полезно. Очки, на самом деле, нас спасають від каких-то ненужних морщин під глазами. Це те, чого дівчатки і жінки дуже сильно бояться. Ну, я думаю, це для мене, мабуть, якесь більше разнообразие, ніж... Ну, звісно, коли сильне сонце, звісно, хорошо одягти очки, щоб не засвічувало. Я обожаю очки, я вже їх надела, я вважаю, що це... Очень удобный аксессуар. В первую очередь, потому что он удобен в том случае, когда ты не успеваешь что-то сделать с лицом или, не знаю, там куда-то бежишь, и надо срочно закрутить дульку и одеть огромные очелы на пол лица. Это очень удобно. Я очень часто ношу очки, и, ну, понятно, в ночное время суток нет, а вообще очень люблю этот аксессуар. Мне кажется, каждую девушку он дополняет, подчеркивает все детали, изюминки, не знаю, дает какую-то такую таинственность. У меня очень много очков в наборе есть, и, ну, даже зимой, неважно, там летом, осенью всегда есть какие-то такие образы определенно, да, ну как-то они, не знаю, дают какую-то изюминку каждой девочке. Чаще всего очки, это, конечно же, как подчеркивание стиля. Почему? Потому что это каждые очки меняют форму лица, каждые очки придают какого-то шарма. Но иногда признаешь, что приходится одевать очки, чтобы скрыть отсутствие макияжа или вчерашней вечеринки, например. Для меня очки – это дополнение, завершение образа. Это ощущение, это состояние, в котором я нахожусь. Потому что, когда я одеваю очки, я себя абсолютно по-другому ощущаю. Так же, как каждый из нас. Нову колекцію окулярів від Lucky Look оцінив столичний Beaumont. Тепер вона доступна і у мережі модних магазинів щасливої покупки для всієї родини. І здається, що найщасливішим клієнтом у цей вечір була актриса Ольга Сумська, яка навіть заспівала наживо, спеціально для глядачів нашого телеканалу. Der Kjöller Rache kocht in meinem Herzen, tot und Verzweiflung, tot und Verzweiflung flammet um mich hier.